Малі річки Вінниці потерпають від безвідповідальності її мешканців. Вони засмічують струмки побутовими відходами та нечистотами. Лише з початку року муніципальна поліція зафіксувала вже більше сотні таких випадків. Порушників карають штрафами, але блюстителі чистоти вважають цього замало. Оксана Святенко про це більше. Малі річки міста в небезпеці. Більшу частину їх забруднюють самі ж вінничани, особливо в приватному секторі. Представник муніципальної поліції Василь Олексюк розповідає, щоразу, як виїжджає у рейд, знаходить як незасмічені струмки, то прибережно-захисні смуги. Їх ширина складає 25 метрів. Навіть метра немає. Влаштував гноярку на березі річки. З цієї гноярки при дощі, при талому снігові тече багнюка, тече в струмок, забруднюючи поверхневі води, які попадають в річку Південний Буг чи в інші річки. Самі ж власники присадибних ділянок жодних проблем у захаращеннях не бачать. Оце ваше? Оце. Оце. Ой, ось це захламлене. А? Ось це захламлене ваше? Це не захламлене, це стройка йде. Спалися те, що гіляки які. Воно ще тут вони дороблене. Бачите, викошено. Гіляки, треба трохи, ну що, не встигаєш. Чоловік, який облаштував на березі гноярку, на обвинувачення не реагує, відповідає запитанням на запитання. Ну, а куди дівати? Знаходиться на території землі. То не є ваша земля, то прибережно захисна смуга річки. Вона не є ваша земля. Ну, ясно. Коли приберете? А? Коли приберете? Не знаю. От я сьогодні побилюм, надо вбилюм. Та це, виявляється, ще не найгірше. Дехто із горе-хазяїв прямісінько у річку скидає всі нечистоти. Поліціянти кажуть, випадки не поодинокі. Лише з початку року на недобросовісних домовласників склали 116 протоколів. Це майже вп'ятеро більше, аніж торік. Адміністративна комісія виносить рішення щодо там суми сплати. І особі надається термін 15 днів сплатити штраф. В разі людина, коли не сплачує, справа направляється, постанова на розгляд виконавчої служби, і людина, якщо адміністративна комісія надала штраф 340 гривень, штраф подвоюється. І відповідно процедура виконавчої служби, вона вже стягує з пенсії, якщо людина пенсіонер, якщо людина працює, то відповідно з заробітної плати. Але одними штрафами проблемі ради не дати. Люди просто не усвідомлюють, що забруднюючи малі річки, вони шкодять самі ж собі. Адже Вінниця – одне з небагатьох міст, яке отримує питну воду не з ґрунтових, а поверхневих вод. Хоч перевищення допустимих норм забруднення у Південному Бузі поки не фіксують, та поберегти його треба. Я говорю зараз про два показники – нижчий скид у КП «Вінниця водоканал» і в місті водозабору. Так от, там, де скид Вінниця водоканалу, то вони, ці показники, не доходять до граничних, скажімо так, показників, не перевищують, рідко тільки коли перевищують, а так, то значно вищі, ніж в місті водозабору. Тому без, ну, можна сказати, що вплив стічних вод все-таки є. Можливо, це просто у нас в державі занадто високі граничні межі, наскільки можна забруднювати ці води. Виховувати городян експерти пропонують різними методами – і через засоби масової інформації, і виправними роботами. Але погоджуються, якби приватний сектор був повністю каналізований, більшість проблем зникла. Тим паче, сьогодні це стає доступним. В місті вже третій рік діє програма співфінансування каналізування приватного сектору. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».